Ми всі, тобто кожен з нас, усі без винятку проходимо цей шлях. І не часто замислюємося, що у світі існує самотність. Коли людина, яка була дуже успішною в житті, раптом випадає із суспільства. І про неї всі забувають. Про це наша розповідь. Невеликий двоповерховий особняк у Пущі Водиці. Поряд – зупинка трамвая, навколо ростуть сосни. Це будинок ветеранів сцени. Заснований в 1959 році за ініціативи народної артистки України Наталії Ужвій. Відтоді тут жили відомі люди, котрі грали в театрах, знімалися в кіно, творили українську культуру. Їх стає дедалі менше, а життя цих людей усе складніше є. Адже старість – жорстока штука. Я знала з пелюнок, що я буду артисткою, тому що я в сім'ї артистів родилась. Мировая робота, хороша робота, любима робота, скучаю по ній. Я грав масу ролей. Ви знаєте, велике заслуга, що ти 400 чоловік сидить і тебе слухають. Абсолютно до секундочки. Це велика заслуга актора. Я не уверена, що у всіх виходить з мечти воплотити до самого кінця. Дуже багато трагічних судеб актерів, і наших, українських. І время таке. Наверное, кому-то покажется, что вот в этом доме, ну, имея работу президента, ну, не надо было жить. Ну, опять же, никто не может предсказать, да, как надо. Я сама такой выбор сделала. Только доброта спасет мир. Нині мешканцями будинку ветеранів сцени опікується не лише держава, а й волонтери. Вони роблять дуже корисну справу, що їх турбота, їх зусилля подарують іншим людям тепло, відчуття дому. І найголовніше тим людям, у яких цього дому рідного немає. В нашому випадку це будинок ветеранів сцени, де опинились люди літні, відпрацювавши на сцені і в кулуарах. Все своє життя, люди, які дарували радість, піклувались про нас, а потім лишились наодинці зі своєю старістю. Найголовніша людська якість – це доброта. І вже з доброти випливає все. Нам розповіли, що у будинку ветеранів сцени є старенька занедбана альтанка. Колись тутешні мешканці збиралися в ній за одним столом, пили чай, спілкувалися. Сюди навіть підведено електричний струм. Влітку у ній можна подивитися телевізор або просто посидіти під затишним світлом лампи. Але зараз ця споруда не в найкращому стані. Колись до альтанки вела доріжка. Наразі вся вкрита товстим шаром опалого листя та бруду. Вона заросла чагарником. Гілки кущів можуть подряпати, якщо пройтися цим шляхом. Тут теж треба було дати лад.
Після маленької наради ми вирішили подарувати літнім людям трішки щастя, відремонтувати альтанку, адже самоврядування – це ми. Наступного дня ми купили фарби та інструменти, і робота закипіла. Але на ремонт потрібні гроші, і ми їх знайшли. Ми з друзями брали участь у майстер-класі у польському місті Леба. Там ми вчилися робити анімації з дітьми з Німеччини та Польщі. Згодом ми дізналися, що отримали грошовий приз. То коли почали думати, на яку корисну справу можна його витратити, ми дізналися, що у домі ветеранів бабусям та дідусям бракує затишку та спілкування, і вирішили відремонтувати альтанку. Щиро кажучи, роботи вистачило не на один день. На сам кінець ми зробили ще подарунки. Великий та надійний стіл, котрий служитиме багато років, та гарний абажур власними руками. За столом усі разом і розповідали цікаві історії. І були щасливі.